Бригади волонтерів у Новоселицькому районі отримали спорядження для проведення рятувальних робіт під час повені на річці Прут. Спорядження купили завдяки європейському проєкту «Покращення життєдіяльності населення в долині річки Прут». Цей проєкт мав завершитися у серпні. Завадили події в Україні, а в минулому році відмова старої влади повертати європейські гроші на реалізацію заходів проєкту. Тож довелося просити Єврокомісію продовжити проєкт. Партнери з ЄС поставилися із розумінням. 28 серпня в місті Сучави в технічному секретаріаті була підписана додаткова угода, котра надає нам право на завершення нашого проєкту. Виконання цього проєкту переходить у завершальну фазу. Волонтерам передають засоби першої необхідності під час повені: моторні човни, весла, катамарани, радіостанції, жилети, шоломи та інше спорядження. Тепер за справність рятувального інвентаря відповідатимуть місцеві ради. Ми передаємо їх в управлінні комунальному підприємству, а там є люди, які обов'язково мають за змін слідкувати. Справа в тому, що навіть моніторинг експертів і офіцерів Європейського Союзу на протязі 7 років мають бути вони в ідеальному стані, щоб їх показати. Такого спорядження під час повені у минулі роки Буковина не мала, визнають рятівники зі служби надзвичайних ситуацій. Ось цей катамаран легкий і складається за 20 хвилин, а керують ним 4 людини. От насос. Важний насос, яким проводиться накачування окремо кожного балону, і він збирається в комплекті. Можна 2 лежачих покласти і спокійно перевезти на цьому катамарані. Вперше рятівники отримали легкосплавні човни із двигунами. За потреби можна використовувати весла. Дотепер використовувалися тільки гумові надувні човни, а цей можна переносити по берегу, запливати у важкодоступні місця, де не можуть перебувати гумові човни. Європейський Союз нас підтримує у фінансовому плані і допомагає нам дійсно закупити, навчити і впровадити ці європейські проєкти. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій проведуть навчання волонтерів у 10 населених пунктах. Потім іще й будуть міжнародні змагання із рятувальної майстерності за участі партнерів з Румунії і Молдови. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.